Доброго дня, шановні учасники Ліги АД 5 на 5. Хочу вас запросити до жеребкування відкритої першості області з дворового футболу, який відбудеться вже в цю суботу, 30 березня. Ну, жеребкування буде відбуватися як за звичайним принципом, сліпе жеребкування. Колективи будуть розділені на 4 групи по 3 команди, де відповідно розіграють Гранд Кап, Сільвер та Бронзи Кап. Тому за декілька хвилин ми розпочнемо саме жеребкування. Ну і надіюся, нехай переможе сильніший. Отож, відразу переходимо, як то кажуть, до найкращої процедури, до початку самих змагань жеребкування. Перша команда групи А. Команда Фортуна. Повинна бути фартова. Будемо бачити. До групи Б відправляється команда. Феміда Юнайтед. Команда, котра здобувала золото у чемпіонаті з другого футболу. Була володарем кубка. В групу третю відправляється команда. Радомо Луцьк. Четверта група, перша команда. ФК Дубче, Рожищенський район, теж колектив, котрий здивував нас всіх і в Маневичах, в принципі, позитивною грою, та команда, яка здобула новорічний турнір всеукраїнський, тобто колектив, котрий, думаю, буде радувати нас всім цим футболом. Так, друга команда групи А. Альянс Рожище, теж колектив амбітний, який неодноразово дивував болівальників своєю грою. Думаю, буде гаряче. Друга команда групи Б. Команда Кременець. Теж колектив, який завжди амбітно стартує. Але в підсумку якось не вистачає. Я впевнений, що їхній молодий склад, який неконовий, все ж таки покаже хорошу гру. Та зуміє здивувати болівальників. Команда Фенікс ДПЗ відправляється в групу В. В групу Г до команди Душі. Команда Young Boys. Молоді хлопці. Третьою командою в групі А стає команда Барса. Колектив, який відродив свої виступи на турнірах АДФ. Хлопці амбітні, хороші. Ну, будемо бачити, що продемонструють у грі. Третя команда групи В. Точніше, групи Б. Шегірюм. Теж хлопці, які здобували золото у лізі АДФ. Такий сезон був досить хороший, досить амбітний. Команда Атлетік Ступільно відправляється до групи В. Хвилинка. Ну і остана завершальна команда, яка відправляється до групи Г, до квартету Дубче Young Boys. Це колектив Вестагор, хлопці, які завжди з амбіціями грають та показують хороший футбол, хороший якісний футбол. Ну, відповідно, зараз тут, напевно, не зовсім хороший такий почерк, я об'явлю і на сайті за хвилин 15 ми закинемо всю інформацію. Група А сформувалась такий тріо. Це команда Фортуна, Альянс Барса. До групи Б потрапляють команди Феміда Юнайтед, Кременець, Шегірюм. Вже можна назвати цю групу таку дійсно бойову. Група В. Команда Радимо, Фенікс, ДПЗ, Атлетик. Теж така амбітна група, яка, думаю, вболівальники будуть насолоджуватися цією грою. Група Г. Команда Дубче, Young Boys та ХВ Стегра. Ну, молоді дійсно хороші команди, які продемонструють хороший футбол, футзал. Тому запрошую всіх,
команди, болівальників підтримати якби матчі Другої ліги АД 5 на 5. Тому до зустрічі. Футбол, друзі, відпочинок.